Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 вересня, 24-й рік. Обробляємо соняшник. Соняшник сьогодні обробляємо, покажемо вам. Обробляємо соняшник, покажемо вам рослину, яку багато хто не бачив, яка росте на соняшнику. Шкідник. Багато хто її не бачив і лучше вам її не бачить. Обробляємо соняшник сьогодні своїм дукатом, як завжди, незамінний апарат, який ось робить таку красу. Ось так, пройшли в нас дощики, так гарно все виходить, дрібно грудкувате. Але вспомнили ми радянські часи, можна сказати, тому що дискуємо по палки. По стоячій палки. Так, як раніше робили, без рублячого катка. Можна і так. Хтось скаже, хренова дисковка, бачите, як воно виглядає. Вон, стоять там палки. Але, як на мене, цих би палок хай би стояло побільше. Хай би навіть ось так стояли, якби було чим посіяти і як посіяти. Немає такої сівав. Тому що треба думати більш про зберігаючі технології. Зберігаючи це ось. Ми вивітрили вологу сантиметрів 5. Обробляємо не глибоко, ось. 5 сантиметрів. Далі. Ось, десь навіть заглибоко, звісно. Ось волога така. Обробляємо. Чому? Тому що, по-перше, треба обробити, бо у нас не такі сон. Удачно я так став, тому що тут чисто. Є місцями дуже багато ось такої амброзії невеликої і мишія. По-друге, обробляємо, тому що це південь України. Ось так, бачимо, все воно, тріщинки пішли. І зараз воно дуже швидко висихає. Звісно, ми 5 см обробили, воно швидше висохне. Зато там, де ми його не тронули, там, де воно лишилося. Воно буде там дуже довго зберігати вологу за рахунок того, що зверху буде ось така мульча лежати. Це, повірте, це добре. Так, палки. На рахунок палок. Я б такий, щоб їх якомога більше лишалося. Отаких отак стояли, лежали. Нам тут ще сіять, ще ми їх поламаємо. Чому? Тому що у нас зараз такі зими, що дуже рідко сніг. І я ж кажу, я б його геть не обробляв, бо якби на мене, якби був соняшник чистий. І можна було чимось посіяти, щоб палка так і стояла. Можна посіяти нікою, але щоб був чистий соняшник. А ми не звикли. Ті бур'яни, вони все одно пропали, тому що вони закінчили свою вегетацію, і вони небагаторічні. В мозгах от така у нас... Мозги оті так працюють, що поле повинно бути трошки оброблене. Щоб затримувало сніг. У нас снігу і так мало, і вологи немає. І нам потрібно, щоб затримувало сніг. Звісно, орати або все інше, як є люди, які орять, то старі технології оті. У нас на півдні це, але в кожного виходить по-своєму. Працюємо. Волога вже в нас така, бачимо, катки не забуваються, на диски там десь трошки на задній підлипає, але не дуже сильно. Передні диски, вони чисті. Вони чисті, волога начебто й була, але такої вже сильної немає. Так, далі. А що далі? Далі. Далі я вам казав, рослинку покажу. Така чудо-рослинка, вона у нас тут розвелася на цьому полі. І ми знаємо. Ще я дивуюся, як цей соняшник щось дав тут гарно. Ось така чудо-рослина. Тут був посіяний соняшник Сузука, який стійкий до АФ вовчка. Не до джі і більше. Ми самі так вибрали, ми сіяли. На це ми забулися, не звернули уваги. Тому що це поле від попередників, як вислов був такий одного. Ось. Вовчок. І ми бачимо, скільки його тут
Ось так, як кажуть, стою на асфальті у лижі обутий, чи лижі не їдуть, чи я перевзутий. Цього вовчка тут море. Сузука не тримає, ну не тримає, тому що, як сказали менеджери, у вас якась раса, невідома раса, нова раса, що ви хочете, АФ, а це якийсь інший. Це така зараза, вовчок, рослина, яка як паразит. Ось, присасується до коріння. Ось, бачите, ми вириваємо. Просто показую, для в наших краях це як порядки вещей, можна сказати, як кажуть. Ось, він не має свого кореню, нічого. Він просто присмоктується до коріння. Коріння соняшника виділяє якусь там речовину таку, що, бачимо, нема нічого, корінь немає. Вовчок, насіння вовчка відчуває цю речовину і проростає. Проростає там, де корінчик дотрагується до насіння. Де корінчик росте, дотронувся до насіння, і корінчик виділяє якусь таку речовину і проростає. От чому є, як кажуть, стійкі до вовчка? Ні, вони стійкі тим, що вони просто не виділяють ось цю речовину, яка провокує проростання вовчка. І все, і він паразитує. Паразитує, він росте на корінні, він забирає поживні речовини, він забирає вологу, ну щось забирає. Він як паразит, він смокче. Ну, тим паче ми тут зібрали. Зібрали якийсь врожай. Все. Ось так працюємо, всі працюють. Бачимо, вон, хлопці всі працюють. Косять, рубають палку, дискують. Хто дискує, хто сіє вон там ще. Всі працюють. Пішла волога, а волога не волога. Треба збирати врожай. Треба сіятися. Сіємося ми, хоч на півдні України є волога, нема вологи. Ми все одно сіємося. В суху землю, як зараз деякі регіони. Ну, нам так повезло, трошки прийшли дощі. Ну, південь України саме дужче шкварило, хоча кажуть, що всі, що посуха, посуха, але збирають добрі врожаї. Соняшник по 30, кукурузу по 80. І кажуть, що у них посуха, то ви ще посухи не бачили. Ну, нас побалувало трошки. Дійсно, туди Одеса, Очаківський район, хлопці писали, було 100 міліметрів. Це дуже гарно. Хай родить, хай родить. Маємо надію, отсіялися ми рапс. Маємо надію, зійде. До речі, хто там по рапсу сіє. Будемо ми тут сіяти озими. Ну, мабуть, посіємо ячмінь. У нас якось виходить краще ячмінь, ніж пшениця. Хоча пшениця дорожче. Ну, ячмінь у нас виходить краще вирощувати. Він у нас краще реагує на добрива, на все. І на рахунок рапса. Що я хотів сказати, же ж на рахунок рапса. Хто там як... Та, рапс, мабуть, мало хто. Ну, хто сіяв, хто знає. От ми посіяли його по ячменю. Які краще гербіциди? Була в мене думка, гербіцид ґрунтовий. Ну, посіяли, зверху воно вже сухо.